23 лютого підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Не сплачуєш аліменти вчасно, заберуть машину чи квартиру. Для державних виконавців розширено, скажімо так, їхні повноваження. Спільний рейд мобільної групи юстиції та наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Без сварок та звинувачень. Сьогодні зібралися общественники, які займаються вопросом підсчету тарифів. Активісти та перевізники вкотре обговорили питання щодо підвищення вартості проїзду у маршрутках. Діалоги та сценки, пісні та вірші – все тільки англійською. Англійська мова – це для мене найкращий урок на світі. В одній з миколаївських шкіл відбувся тиждень англійської мови. Кращого студента вибирали у Миколаєві. Хто здобув почесний титул, дізнаєтесь у ТНМ. Про ці та інші події далі більш докладно. На Миколаївщині ціла родина отруїлася чадним газом. Сталося це у селі Михайлівка Миколаївського району. На тепер відомо, отруїлися одразу шестеро осіб, двоє дорослих та четверо – це діти. Віком від 2 до 8 років. Усіх ушпиталили до медичних закладів. Лікарі оцінюють стан як легкий. За інформацією, попередньо через несправність газового котла у житловому будинку. Рятувальники наголошують, будьте пильними та обережними. Головна небезпека чадного газу в тому, що він не має ані кольору, ані запаху. Та помітити перші симптоми отруєння іноді досить важко, адже самопочуття погіршується поступово. У Миколаєві з'явились перші результати після внесення змін до законодавства щодо заборгованостей з виплати аліментів. Які саме зміни відбулися, дивіться далі. Близько 200 тисяч гривень аліментів заборгував власник цього автомобіля. На контакт чоловік не йшов, тому співробітники ДВС із представниками інших підрозділів Міністерства юстиції почали діяти радикально. Встановлено згідно довідки МВС України, що заборжником зареєстрований транспортний засіб. При здійсненні виконавчого провадження встановлено місце знаходження майна боржника і зараз здійснюється опис та арешт даного транспортного засобу. Тепер автівку транспортують на спеціальний майданчик, де її оцінять і в подальшому реалізують. Після внесення змін до законодавства, які набули чинності 6 лютого, арешт майна – далеко не все, що може очікувати на боржника. Для державних виконавців розширено, скажімо так, їхні повноваження, їхні можливості. Вони можуть виносити постанови про заборону виїзду боржника за кордон, про заборону керування транспортними засобами, заборону користування зброєю. Особлива увага саме до злісних неплатників, які мають заборгованість зі сплати аліментів понад 6 місяців. Саме до такого чоловіка під час рейду і нанесли візит. За місцем реєстрації його не виявилось, але в квартирі був його родич. Ну, я якби знаю, що у нього там є якісь проблеми, але я не думав, що настільки, там, як взагалі, як вичислити цю суму і що, це, розумію, тільки, мабуть, інспектор може сказати. Боржник на вимоги державного виконавця не з'являвся. Жодним чином він не реагував і не виконував своєчасне рішення суду. Було встановлено, що за ним зареєстрована власність, право власності на нерухоме майно. Цю квартиру, яку ми тільки що описали. І ці кошти від реалізації цієї квартири підуть на погашення заборгованості. Під час рейду група юристів також описала і одне нежитлове приміщення. У всіх боржників є можливість повернути своє майно. Для цього необхідно виплатити аліменти. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві замінували будівлю залізничного вокзалу, пасажирів та персонал терміново евакуювали. Саме за такою легендою рятувальники та правоохоронці відпрацювали тактико-спеціальні навчання. На годинку майже 10 ранку за легендою предмет, схожий на вибухівку, виявили у камері схову. Про небезпечну знахідку відразу повідомили чергового помічника начальника вокзалу. Подивилися, щоб ніхто не підходив туди, самі не трогали. Терміново скликали штаб та розпочали евакуацію. Злагоджено спрацювала ланка охорони громадського порядку, яка стежить за 3 постами. Всі поставлені задачі були виконані. Евакуація населення з залізничного вокзалу була виконана в встановлені строки. Евакуювали людей вовремя,
нестандартную ситуацию. Мы нашли очаг возгорания, мы нашли заминированное место. Під час навчань колектив вокзалу відпрацював два моменти – це евакуація пасажирів та гасіння умовної пожежі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції загинув один український військовослужбовець та ще один захисник поранений. Російські окупаційні угрупування продовжують обстріли української армії з озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку основна ворожа вогнева активність була зосереджена у районі Світлодарської дуги. Зокрема, противник застосував 120 та 82-мм міномети і цілий арсенал піхотного озброєння неподалік Луганського та Троїцького. По декілька ворожих мін калібру 82 мм розірвалася біля Кримського і Катеринівки. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти цілили по наших позиціях поблизу Зайцевого і Новолуганського, а з гранатометів і кулеметів неподалік Гладосового та Лозового. Вперше у Миколаєві активісти та представник фірми-перевізник обговорили підвищення вартості проїзду у маршруток без сварок та звинувачень з обох сторін. Зустріч відбулася у кризовому медіа-центрі. Які питання вирішували, знає Олександр Гордієнко. Зустріч ініціювали активісти. Щоправда, на запрошення відреагував лише один директор компанії-перевізника. Говорили тезово про якість надання послуг, підрахунок пасажиропотоку, доцільність деяких маршрутів, а також про економічне обґрунтування вартості проїзду. Сьогодні зібралися общественники, які займаються вопросом підсчету тарифів, тому що тариф у нас хочуть підняти, в першу чергу, перевозчики, і ми хотіли перевірити його адекватність. Від 6 до 12 гривень, в залежності від довжини маршруту. Такі цифри перевізники назвали на одній із зустрічей з громадськістю, що і призвело до подальших дебатів між сторонами. Фірми-перевозчики заробляють, якщо на їхню прибуль, залежить не від кількості перевезених пасажирів, не від качества предоставленої услуги, а від кількості автобусів на маршрутах. І, як слідство, від бездействия місцевої адміністрації і вот такого уродливой монополии перевозчиков, мы видим то, что интересы самого пассажира абсолютно никому не интересны. Тобто, міська влада укладає договір із фірмою-перевізником, після чого, не маючи власного транспорту, остання бере на роботу водіїв зі своїми машинами. Водії платять гроші, щоб потрапити на маршрут, щомісячні внески та нерідко щоденно мають віддавати фірмі певну частину зароблених коштів. Це так звані плани. Звісно, є і компанії з власним транспортом, але в незначній кількості. Перевозчики самі по собі проти такої форми взаємовідносин не тільки з містом, щоб воно в кінцевому итоге впливало як-то на пасажирів. Це неправильно. Я вас уверяю, що на даний момент ніяких поползновень в сторону забастовки немає. Питання щодо підвищення вартості пасажирських перевезень залишається відкритим. Обидві сторони обмінялися своїми підрахунками та калькуляціями. Наступна зустріч відбудеться 27 лютого у будівлі міської ради. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо впевнитись у знаннях з української мови та краще підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Таку можливість отримали учні старших класів шкіл області. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського започаткована олімпіада з прикладної лінгвістики для майбутніх абітурієнтів. Олімпіада відбувається другий рік поспіль, має два етапи. Перший триває в онлайн-режимі. Будь-хто зі школярів 10-11 класів може спробувати свої сили, не виходячи з дому. А от другий тур лінгвістичних змагань відбувається безпосередньо в стінах вишу. До нього запросили школярів, які отримали найвищі бали під час онлайн-сесії. Мета цього заходу – це, перш за все, є ознайомлення учнів із нашим університетом, із завданнями, які можуть постати перед ними, якщо вони стануть студентами філологічного напрямку в університеті. Також вони можуть продемонструвати свої здібності з української мови, з української літератури та англійської мови.
Анастасія Чижик навчається в 11 класі школи номер 17. В олімпіаді бере участь другий рік. Дівчина заздалегідь визначилася із майбутньою професією і вишем, в який сподівається вступити вже цього року. І надіюсь, що мені вистачить знань для того, щоб набрати хороше кількість балів і зайняти хороше тут місце. Я хочу також ознакомитися здесь з самою кафедрою прикладної лінгвістики, тому що я хочу поступати в цей інститут, і тому, я сподіваюся, що все у мене вийде. Участь в другому турі олімпіади брали школярі з 13 навчальних закладів області. Одночасно в університеті для вчителів, які супроводжували учасників олімпіади, відбувся круглий стіл на тему «Сучасні проблеми освіти в середній і вищій школі». Сьогодні у нас в гостях є фахівці вчені цього закладу. Вони нас знайомлять із новими тенденціями щодо впровадження технології навчання в новій українській школі. Тобто наш університет, як завжди, в тренді. Ми дуже задоволені участю в сьогоднішньому заході. В цілому в цій олімпіаді брали участь 40 школярів-старшокласників. Минулого року їх було 68. Зменшення кількості потенційних абітурієнтів, котрі в найближчому майбутньому оберуть філологічну освіту, увище пояснюють тим, що 2017-го зі шкіл області випустилось на 15% менше 11-класників в порівнянні з попереднім роком. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тиждень спілкувалася лише англійською учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 39. В такий нестандартний спосіб в навчальному закладі підвищували мовні знання дітей. Завершився цей тиждень англійської мови театралізованим дійством. На ньому побували і наші кореспонденти. Кожен клас готував свій номер. Діалоги та сценки, пісні та вірші – все тільки англійською. Масові танці-анімашки виконували під англійські мелодії. Марію Устименко називають золотим голосом школи. Для виступу вона обрала пісню англійською мовою. Ця пісня мені сподобалась тим, що це пісня про сильних жінок, які ніколи не здаються, йдуть тільки вперед, і їм неможливо, що стоїть позаду. А ця пісня несе в собі важливий сенс, і мені захотілося її заспівати. У концерті, як і у всіх заходах мовного тижня, брали участь учні від 1 по 11 клас. Адже англійську тут вивчають не тільки у старших класах, але й у деяких перших. Англійська мова – це для мене найкращий урок на світі. Невже? А чого так? Тому що в англійської мови ми граємося завжди з Галиною Олександрівною. І нам весело дуже з нею гратися. Програма тижня англійської мови була насиченою. Вся наша спільнота, всі учасники навчально-виховного процесу поринули в британську атмосферу. Брали участь у святкуванні Дні національної символіки, флешмобах, брейрингах, інсценуванні в світі чарівних казок. До підготовки мовного свята у школі поставилися із неабиякою вигадкою. Оригінальні речі на англійську тематику були представлені не тільки на виставці поробок. Їх можна було побачити у одязі школярів та вчителів. Наприклад, светр із принтом британського прапору вчителька англійської мови Олена Пономаренко спеціально придбала незадовго до мовного свята. Так, одягаю на уроки, намагаюся, щоб діти були зацікавлені англійською мовою, щоб збільшити їх інтерес до вивчення англійської мови. Діти розуміють важливість цього шкільного предмету та подекуди вже використовують свої знання. Я вважаю, що вивчення англійської мови – це дуже корисно, адже вона потрібна в майбутньому для кожної людини. Вона є міжнародною мовою і тому це важливо. Їздив в Фінляндію в лагерь і там спілкувався з деякими носителями цієї мови. Є успішно? Досить. Тиждень англійської мови у загальноосвітній школі номер 39 став святом, під час якого учні продемонстрували не тільки свої знання мови, але й інші здібності і таланти. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А в обласному музеї імені Василя Верещагіна закрили виставку неокаліграфії. Відвідувачі мали змогу ще раз поглянути на 16 ієрогліфів українсько-японського автора Богдана Пархоменка та спробувати себе в малюванні японських письмових знаків.
Богдан Пархоменко не зміг приїхати на закриття виставки. Каліграф живе та працює в Японії. Тим не менш, надіслав миколаївцям листа. Он пишет о том, что не сразу возникла идея этой выставки. Были вещи, которые отвлекали. Были вещи, которые не имели никакого отношения к духовным каким-то исканиям. Ну, то есть, наверное, те этапы, которые любой человек проходит в своей жизни, прежде чем понять свою миссию, свое предназначение. В Японії вже 20 років поспіль обирають слово, яке характеризує прийдешній період. Саме цьому присвячена виставка. Україна також перейняла традицію. Для 2016 року обирали єрогліф «Надія», а для 2017-го – цілих три слова – «Мужність», «Невизначеність», «Перемагати». Ну, невозможно нашу большую страну в какое-то одно слово втиснуть весь год, который был очень сложным, очень напряженным, очень много дал и позитивного, и негативного. На захід запросив майбутніх дизайнерів інтер'єру, студентів Миколаївського національного університету кораблебудування. Багатьох з них зацікавила культура країни вранішнього сонця. Лектор дуже цікаву інформацію розказує. Я до цього не цікавилася японською культурою, але вона якось вдохновила, і після цього хочеться, по-перше, прийти додому і зробити домашню роботу, тому що це всі ці картини вдохновляють. І взагалі я заінтересувалася японською культурою, тому після цього, мабуть, прийду додому і поінтересуюсь більш подробно. Я считаю, что это очень интересно, и каждый студент, особенно для дизайнера, это очень важно, как для развития, узнавать о культуре народов разных, и тем более Япония – это достаточно интересная, специфическая культура. Організатори розповіли студентам про кожну з робіт Богдана Пархоменка. Крім того, влаштував майстер-клас каліграфії. Важко було втриматись і не спробувати себе в мистецтві краснопису. Короче. Теперь смотрите, очень сложный, в то же время очень красивый штрих. Ось такі іерогліфи в мене вийшли. Разом вони означають слово «мужність». Наприкінці заходу дівчата мали змогу уявити себе справжніми японками. Організатори дозволили їм приміряти яскраве кімоно і традиційні прикраси. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Співаки, вчені, громадські діячі – саме у таких амплуа змагалися представники миколаївських вишів та коледжів, аби перемогти у регіональному конкурсі «Студент року». Отже, хто став переможцем? Дивіться далі. За звання кращого студента боролися 8 учасників з 4 університетів та 2 коледжів. Перший тур конкурсу називався «Візитівка». Учасники мали розповісти про себе за допомогою міні-фільмів. Деякі конкурсанти робили це з гумором. Другий етап – конкурс талантів. Студенти підкорювали публіку та суддів вокальними і танцювальними здібностями. Наостанок конкурсанти розповідали про добрі справи, які робили у своєму житті. Це допомога дітям-сиротам, літнім людям, учасникам антитерористичної операції. Добрі справи – це не свято, це наше повсякденне життя. І іноді просто посміхнутися і побажати здоров'я пересічному громадянину є дуже важливим, адже це може змінити його життя. Підсумувавши бали за 3 конкурси, суддівська колегія визначила переможця. Ним став Павло Ковпак. Честно говоря, я и растерян, и счастлив, потому что, ну, действительно, над этим проектом лично я работал очень много, и мне, безусловно, очень приятно, что победа досталась мне. Окрім переможця за комплексною характеристикою, визначили найкращих за окремими номінаціями. Так, у категорії «Діяч» переміг голова літературного клубу «Фенікс» Олександр Єгоров. Студент каже, немає переможців та переможених. Ми – одна студентська сім'я, і наша головна ціль – це зробити Україну ярче, а наш міст краще, і розвивати нашу молодь і наших громадян. Переможець Павло Ковпак тепер представить Миколаїв на всеукраїнському етапі. Але, каже, навіть не знає, де і коли він пройде, бо перемога стала для нього несподіванкою. Чесно говоря, я не интересовался, потому что ну, максимум, на что я рассчитывал, это призовые места, не рассчитывал на победу, но вот сейчас, после конкурса, узнаю, когда уже будет всеукраинский конкурс. Тепер Павло Ковпак обіцяє ретельно підготуватися до всеукраїнського конкурсу, аби достойно представити рідне місто. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І це були всі новини п'ятниці, 23 лютого. А я бажаю вам гарних та щасливих вихідних. До побачення.